TikTok активно розповсюджується фотографія з ляшком, професіонали вказують, що це фотошоп. Стверджують, що ствол автомата, а також приклад просто сюди дофотошоплені. Під лінзою бачимо, що дійсно є якісь неоднорідні сліди. Давайте серйозно, таке може заявити тільки людина, яка ніколи не займалася фотошопом або не фотографувала людей. Дані дефекти – це просто недосконалість технології під час знімання на камеру, коли мініатюрні об'єкти не розмиваються. Думаю, в коментарях мене підправлять, як це правильно називається. Також під час аналізу стискання фотографії ми теж нічого не бачимо, змін неоднорідних не відбувається, тобто ознак фотошопу не вбачається. Також стверджували, що просто замінили обличчя на фотографії на ляшкове. Тут нам допоможуть тіні, джерело світла зліва зверху, і тінь падає однаково як на тілі, так і на обличчі. Права сторона темніша, ліва світліша. І ні ерор, ні шумовий аналіз нічого тут не показують. Більше про те, як виявити підробку, в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.